Вітаю усіх любителів рибної ловлі! З вами Павло Зібров і це канал рибалки на телеканалі Трофей. Починаючи з другого тижня грудня, стовпчик термометра неухильно падає донизу, до мінусових температур. А це означає, що вода у річках та озерах вистигатиме доволі швидко, що безумовно вплине на активність та поведінку більшості представників водної фауни. Отже, цього тижня ми з вами поговоримо про вилов щуки, корпа та ліща. А зараз докладніше. Початок тижня заявить про себе значним зниженням температури та температурними гойдалками. У центральних та західних районах термометри опустяться до мінус 3, мінус 5 градусів в день. Тож в цій частині країни слід чекати опадів у вигляді снігу. Тепліше буде на сході та півдні країни, денна температура залишатиметься плюсовою, дощитиме подекуди зі снігом. Однак синоптики попереджають про різке похолодання всередині тижня по всій території країни. На Київщині та Львівщині, за словами синоптиків, стовпчик термометра опуститься до мінус 10 градусів. На сході та півдні – до мінус 5. Однак до кінця тижня нас знову чекає незначне потепління. Місячний календар рибалки, який базується на спостереженнях за поведінкою риби у залежності від фаз нашого супутника, прогнозує високий рівень активності риби вже з вівторка. Протягом всього тижня і до початку наступного полювання на підводних жителів має принести хороші результати. Детальніше ознайомитись з календарем полювання можна на офіційному сайті телеканалу trofei.tv. З похолоданням метаболізм щуки, як і інших представників іхтіофауни, значно сповільнюється. Але це не означає, що хижачка перестає харчуватись. Навпаки, навіть в холодні дні можна спостерігати достатню активність риби. Найвдалішими локаціями для полювання на щуку, як і раніше, залишаються русла рік, коряжники, затоплені дерева. Оптимальна глибина, на якій слід шукати щуку – 4-6 метрів. Що стосується часу, то кльов можна спостерігати протягом всього дня. Однак частіше активність хижачки проявлятиметься ближче до обідньої пори. В якості принади обирайте силіконові вже перевірені варіанти. Зазвичай це віброхвости неяскравого темного кольору, розміром до 8 см, або твістери. Млявою цій порі щуці більше підійде плавна гра принади на повільній проводці. Не забувайте, оскільки в день можемо спостерігати мінусові температури, радимо обробляти кільця водилища та шнур силіконовим спреєм. Це допоможе запобігти примерзанню та деформації снастей. До початку зими короб досягає своєї максимальної ваги, тим самим стаючи бажаною здобиччю для рибалок. Цей теплолюбивий підводний житель значно втрачає активність з настанням холодів. Висуватись на риболовлю краще у хмарну, але безвітряну погоду. Запорука вдалого лову – це правильне вибране місце. Зазвичай, в зимову пору, оптимальна глибина знаходження корпа становить біля 2 метрів. Полюбляє риба локації, де в основне русло впадають теплі притоки, місцини з великою кількістю коряк та обриви. Оскільки взимку їжі у водоймищах стає значно менше, короб сильніше зацікавиться приготовленою вами принадою. Як вже було сказано, найближчий тиждень буде досить холодним, проте крига ще не вкрила водоймища, тож лящ продовжуватиме проявляти активність. Цей представник корпових по праву вважається донною рибою, яка і в теплий період не полюбляє мілководдя. Отже, в холодну пору року його тим паче слід шукати на найглибших ділянках. Оскільки період покльовки зараз досить короткотривалий, тож слід підготуватись до нього заздалегідь, аби не гаяти часу в період активності ляща. Радимо ще за декілька днів прикормити місце риболовлі. Корм обирайте більш твердіший, бажано додати живих рибаків або мотиля. Для ловлі ляща візьміть довгі поплавочні вудилища. Вдалим буде використання останнього як з мормишкою, так і з грузилом. Волосінь встановлюємо прозору діаметром від 0,14 до 0,16 мм. Підведемо підсумки. Риболовля у грудні – це досить цікавий процес. І незважаючи на несприятливі погодні умови та нестабільний кльов, як у хижаків, так і у корпових, при правильному виборі місця лови та оснастці ви можете розраховувати на непогані результати. Тож одягайтесь тепліше, бережіть себе і, як завжди, я бажаю вам ні хвоста, ні луски.